Кардинал Міхаель Черні відвідав Закарпаття. Він висловив підтримку Україні від папи Римського Франциска та усього католицького світу. Я дуже щасливий, що можу від імені папи Франциска висловити солідарність та турботу через ситуацію в Україні. Його еміненція підкреслює, що Святий Отець хоче не лише виразити свою особисту молитву, а молитву усієї католицької церкви, цілого світу, і обійняти церкву в Україні, а також людей, які тут страждають. Для мене зворушливо бачити, скільки людей чекає на кордоні і скільки волонтерів, священників з обох сторін кордону їм допомагають. Я сподіваюся, що війна скінчиться швидко. Ми не забудемо цей досвід, турботу та сподіваємось на вільне та спокійне майбутнє. Нехай Господь усіх благословить та принесе спокій. Це символічна та позитивна для України подія. Візит кардинала Міхаеля Черні на Закарпатті свідчить про те, що світові та релігійні лідери підтримують Україну в цей складний час. Вони нас підтримують і завжди триває оцей діалог. І відвідини такого рівня людини і спецпредставника нашої області говорить про те, що область відіграє дуже важливу роль саме в забезпеченні гуманітарної складової тієї ситуації, яка зараз відбувається в регіоні. Це другий візит спеціального представника Ватикану у справах благодійної допомоги жертвам війни Росії проти України за період воєнних дій. Минулого тижня відбувся перший. Візит вже більш на довгий період часу буде, будуть відвідини тих місць, де люди у нас перебувають, тимчасово переміщені особи, також умови їхнього проживання. Під час першого візиту представники Ватикану обговорили з головою Закарпатської ОВА Віктором Микитою ситуацію щодо безпеки на Закарпатті та вимушених переселенців в області.